Сучасні майданчики для ігрових видів спорту, міні-футбольне поле зі штучним покриттям, тенісні корти та комфортні роздягальні і тренерські. У Тернівці в розпалі капремонт дитячо-юнацької спортивної школи «Темп». Комплексне оновлення давно було на часі. Ремонт вперше за більш як 40 років. Деталі в нашому сюжеті. Спорткомплекс «Темп» у Тернівці побудували в 1979 році. З моменту відкриття він не знав жодного капремонту. За цей час зносилися покриття залів, комунікації, затісними за новими стандартами стали й роздягальні. А найбільше незручностей спортсменам і тренерам завдавав дах, що протікав. Нині підрядники вже утеплили будівлю і перекрили дах. Благодаря утепленню фасаду в залі вже дуже тепло, це чувствується. Ведутся внутренние работы в залах. Произошла трансформация внутренних помещений здания. Перепланированы раздевалки для большего удобства спортсменов. Также сделаны раздевалки для маломобільної групи населення. На спортоб'єкті працюють півсотні робітників, зокрема електрики, штукатури, сантехніки. Вони замінили систему опалення, зміцнили будівлю металевими конструкціями. Найактивніші роботи зараз всередині. Там проводять внутрішнє оздоблення, облаштовують системи вентиляції та водовідведення, готують підфарбування стіни. Як тільки дозволять погодні умови, почнемо виконання робіт на вулиці. Тобто монтаж, заканчивать монтаж футбольной площадки, детской спортивной площадки и прилегающей территории. У спортшколі місцеві діти займаються волейболом, гандболом, футболом, баскетболом, настільним тенісом та боксом. Після осучаснення планують також відкрити секцію рукопашного бою. Тренери кажуть, їхні спортсмени – неодноразові чемпіони регіону з різних видів спорту. А гандболісти торік взагалі стали срібними призерами України. Проте донедавна умови для тренувань були не дуже. Протікала криша, там покриття в ігровому залі і на площадках. Ну, становилось хуже. Ну, и, соответственно, инфраструктура требовала улучшений. Ну, и слава Богу, что эти улучшения происходят. За проектом у спортшколі побудують майданчики для ігрових видів спорту та міні-футбольне поле зі штучним покриттям. Окремо облаштують тенісні і тренажерні зали, а також просторі тренерські, роздягальні й душові. Я втрачав надію, що його відремонтують, але сьогодні ми бачимо великі зміни. И в ближайшее время надеемся, что будем заниматься тут, готовиться к соревнованиям. І будемо радувати тренерів, родителів. Торік на Дніпропетровщині облаштували 9 стадіонів, звели з нуля басейни у Слобожанському та Нікополі. Будівництво ще одного триває у Кривому Розі. Амбітні плани щодо розвитку спортивної інфраструктури і на 2022 рік. Спортшкола в Тернівці – один із перших об'єктів великого будівництва 2022. В ній займається велика кількість дітей від 5 до 18 років. Після завершення капітального ремонту це будуть сучасний спортивний об'єкт, де діти зможуть займатися активними видами спорту і розвиватися. І ми маємо надію, що це будуть майбутні олімпійці. Нині в Тернівській ДЮСШ «Темп» 380 вихованців. Осучаснення збільшить освітні потужності закладу вдвічі. Яна Стриж, Ольга Величко, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».